Я вас вітаю, це «Свобода Лайв», мене звати Власта Лазур. На Харківщині посилився російський наступ. Міноборони України, а згодом сьогодні і президент підтвердили, що Росія намагається прорвати лінію української оборони у Харківській області. З 3-ї години ночі почався активний обстріл міста Вовчанськ. Наразі там проводиться евакуація, про це повідомив голова Харківської області Олег Синьогубов. Вовчанськ, я нагадаю, розташований буквально в 5 кілометрах від російського кордону. Це місто, а також інші прикордонні населені пункти в Харківській області були окуповані Росією на початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го. Але у вересні того ж року вони були звільнені українськими військами. В Міноборони стверджують, що наразі всі російські атаки на Вовчанському напрямку відбиті і що для посилення оборони на цій ділянці фронту направлено резервні підрозділи. При цьому одразу декілька провоєнних російських телеграм-каналів заявляють про прорив російськими військовими та захоплення ними деяких населених українських пунктів. Ці відомості Радіо Свобода не може оперативно перевірити з незалежних джерел. Російські війська пробують зайти і закріпитися у низці населених пунктів уздовж кордону, зокрема Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Про це зазначають аналітики осінпроекту Deep State. Ресурсів, які Росія задіяла на цьому напрямку, не вистачить для глибокого просування, але невідомо, скільки ще сил тут готова буде задіяти Росія у майбутньому, констатують аналітики Deep State. Ну і буквально напередодні видання The Economist повідомляло, що російські військові стягують живу силу і техніку, щоб піти в наступ на Харків. З огляду на те, що близько 50 тисяч свіжих російських військовослужбовців збираються через кордон приблизно за 40 кілометрів, харківські командири знають, що вони можуть стати мішенню наступного наступу Росії. Один зі сценаріїв – ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги на Київ. Іншим варіантом було б переміститися приблизно на 10 кілометрів ближче, поставивши східну околицю міста у зону дії артилерії та створивши буферну зону для захисту Білгорода, російського міста, яке зазнає ударів українських безпілотників. Я також нагадаю, що минулого тижня заступник начальника української розвідки Вадим Скібіцький заявив, що Росія готується до наступу навколо Харківської і Сумської областей. Чим може завершитися наступ в районі Вовчанська, який розпочався сьогодні? Як далеко можуть зайти російські війська на Харківщині? Ми про це будемо говорити буквально за хвилину. Ну а зараз послухайте, що от у квітні нам розповідали нашим колегам, кореспондентам Радіо Свобода, розповідали українські військовослужбовці на харківському напрямку. Давай, давай, ми чекаємо команду. Да, да, давай. По артилерії стріляємо часто. От, відповідно, і так її значно мало. От, казали, що в них зменшується кількість снарядів. Все не відчувається, якщо чесно. От сказати, що по нам менше стріляють, ні. Інтенсивність саме по вас теж значна. Така сама, так. Да. Не сказати, що вона змінилась, на жаль. А ви чим до служби займалися? В кав'ярню мав. Вже немає. Вона десь була наукована? Ні. Просто нема кому займатися, продали бізнес. От і все. Менше. І я розумію ваше питання, так, скрізь зараз звучить, що трошки хотілося б більше снарядів. Ну, не трошки, хотілося б набагато більше снарядів. От, бо ну, все волнами. На початку ми... То краще послухати. От, на початку війни ми стріляли дуже багато. От, були старі запаси, от, які дуже швидко закінчувались, і стрільба майже там, не знаю. От, вже було дуже мало снарядів. От, потім був харківський контрнаступ, і знов, дякую москалям, величезний ландліз. От, і знов пішла дуже активна робота. От, з появою 155-го калібра робота була теж дуже потужна, дуже активна. Ну, але, звісно, трошки постачання зменшується, відповідно, і робота трошки не така активна. А цілий для вас менше стає? Ні, звісно. Роботи менше не стає. От, стає менше засобів. Одним FPV можна зупинити колону. Але що далі з нею робити?
От, і, типу, розбирати з нею все одно, скоріш буде всього артилерія, бо наслати туди таку кількість дронів, ну це нереально, їх стільки нема. Сказали, що ціль зайнялась, ну, тобто загорілась. Ну, а далі вже буде потім там чи до розвідка, і нам повідомлять про влучання і що то було за ціль. Ну, вони, тобто вони і так знають, поки був як момент нас було до бою, ми не уточнювали. Кожен скаже, що краще працювати, час йде швидше, і ми знаємо, що з якою ми метою це робимо, для того, щоб потім менше тут знаходитись. Тобто знищити якомога більше ворога для того, щоб скоріше повернутися додому. Тому що, ну, який сенс просто сидіти тут, очікувати? Очікувати чого? Я думаю, що таке питання більш риторичне. Ну і по Харківській області останні новини, зокрема, видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовників у військових колах повідомляє, що на Харківщині, де російські окупаційні війська перейшли до активних дій, на прикордонні тривають бої. Зокрема, в районі населеного пункту Красне продовжуються активні стрілецькі бої. І в цьому районі, як пише «Українська правда», сили оборони завдають вогневого ураження противнику. Це цитата. Ну і також ще раз повторю, що керівник Харківської області Олег Синігубов сьогодні в день заявляв, що нібито всі наступальні атаки російської армії на півночі Харківщини відбиті. Ми будемо про це говорити пізніше, чим може завершитися сьогоднішній наступ. Я лише нагадаю, що на тлі новин про наступ на Харківську область Росія також посилює атаки на сам Харків. Зокрема, протягом минулої ночі ракетою С-400 було знищено 3 приватні будинки. Від них лишилося згарище. Ви можете зараз бачити ці кадри. Ще в понад 2 десятках осель у Київському районі міста сильні руйнування. 2 людей отримали поранення. Ось ці кадри, які ми зараз показуємо, наші колеги сьогодні зняли у Харкові. В РНБО стверджують, що Росія не має ресурсів для наступу на Харків. В принципі, більшість воєнних оглядачів, з якими і ми говорили, погоджуються з цією оцінкою, що навряд чи в Росії стане сил захопити місто чи наблизитися до нього впритул. Однак вже зараз очевидно, Росія буде руйнувати Харків стільки, скільки зможе. Вже зараз зруйнована практично вся критична енергетична інфраструктура, і приватна, і розтрощена також і приватна, і державна. Про це констатує мер міста Ігор Терехов. І водночас він насправді заспокоює, мовляв, все під контролем. Що значить під контролем, на що сподівається Харків і чи не готується місто до евакуації, про це теж будемо говорити незабаром, але от спочатку подивіться, які наслідки нинішньої атаки на місто. Перший раз я там, якщо я прилетів, там першого числа, там осколками нас повибували вікна. Я вчора тільки пів цього вечора поставив за стекло, бах, пол третього ночі вже його нету. Хорошо, і зараз сердечко нують, я ночі не спав, можна сказати, що так. Yeah. У мене люк каналізаційний підлетів, така толчок, так, як ви думаєте, у хаті це нормально? Сильно, звісно. У мене в руках уламки від ракети С-400. Саме цією ракетою сьогодні ворог з території Білгородської області наніс ракетний удар по Київському району міста Харкова. Близько 3 години ночі ударив по житловому масиву. Наслідок цього ракетного удару було зруйновано повністю 3 приватних будинка. Крім того, 12 приватних будинків ще зазнали пошкоджень. До нашого ефіру вже долучилася Наталія Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Наталія, добрий вечір. Добрий вечір. Наталія, як ви сприйняли сьогоднішню новину про посилення наступу на Харківщині? В принципі, про активізацію наступу, що це може статися всередині травня, говорили, але от чи очікували ви, що сьогодні це буде на Вовчанському напрямку? Ні, ну саме сьогодні, ну по-перше, коли це мало статися, саме сьогодні, вчора, післязавтра, ну… Конкретно передбачити цього було неможливо. Я очікувала якихось дій
про які попереджали багато експертів, от, наприклад, Олександр Коваленко, він же злий одесіт, про те, що будуть спроби, він писав і говорив багато разів, про те, що будуть спроби проривати щось, якісь робити провокації. Або на кордоні. А це було зрозуміло абсолютно. Ну, це зараз відбувається. Наскільки я розумію, до цього наше військо готувалося. Угу. А що ви плануєте робити? Ну, я у вас питаю, в тому числі, як і у жительки Харкова. Чи плануєте ви виїжджати з міста на тлі поселення? Ні, звісно, я не виїжджала з самого початку. Нічого зараз такого не відбувається, чого би не відбувалося вже раніше. А розкажіть, будь ласка, для нашої аудиторії, в тому числі це люди з усієї України і за межами, в яких умовах от ви і, зокрема, Харків прожили останні пару місяців? Ну, я в таких же, як і раніше, у нас єдина зміна – це в результаті серйозного пошкодження енергогенеруючої інфраструктури, дуже часто вимкнення запланування, буває, що і незапланованої електрики. Це коли нема в якомусь районі електрики, то дуже багато шуму генераторів, це дуже сильно діє на нерви. Ну, коли нема світла, ну, вже я якось до цього була готова, тому що перший блекаут у нас був аж в вересні 22-го року. То, що дуже багато поширюється панічних настроїв, інформаційних спеціально-психологічних операцій, це безумовно. Так і є, було і буде продовжуватися стільки, скільки існує Росія. Я вважаю, що тим людям, які осознанно вирішили залишатися в Харкові, як я, треба просто прийняти такий факт і коригувати свої життєві плани з урахуванням от таких от ситуацій. Наталія, я вас попрошу залишатися на зв'язку. До нашого ефіру долучається Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.нет», воєнний кореспондент. Юрію, добрий вечір. Вітаю вас. Чи правильно я розумію, що те, що почалося сьогодні, ви про це теж багато писали, те, що почалося сьогодні на харківському напрямку, це вже той самий анонсований російський наступ? Так, це саме він. Дивіться, а ви сьогодні, зокрема, аналітики Deep State повідомляли, і не лише вони, що російські війська пробують зайти і закріпитися в низці населених пунктів уздовж кордону, Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Згодом низка медіа, і ви також повідомляли, що ці села, якщо правильно зрозуміла, захоплені. Вова кажуть, що на Харківщині немає втрат по територіям. Чи відомо вам або вашим джерелам, ви багато працюєте на лінії фронту, що насправді там відбувається і чи захоплені села? Звичайно, противник сьогодні захопив 6 населених пунктів вздовж кордону. Це які населені пункти? Це ось ті, які я перелічила? Так, це 4 села на тому напрямку. Стрілече, Красне, Борисівка. І ще одне, зараз скажу вам точно. Угу. І Пильне. І 2 населених пункта на кордоні на Вовчанському напрямку захоплені. Всі ці пункти практично це самий кордон, тому противнику було максимально зручно атакувати їх, завдати ураження і зайти. А чи можливий, з вашої точки зору, чи можливий прорив безпосередньо до Вовчанська? Я не думаю, що зараз там можливо говорити про якийсь прорив, тому що характер дій противника – це не дії якимись великими силами, там немає ніяких бронетанкових колон. Це дії малих груп піхоти силами кількох батальйонів, і противник намагається в першу чергу знайти слабкі місця в наших бойових порядках, розтягнути максимально фронт, провести розвідку, завдати вогневе ураження в першу чергу. Тобто цей наступ, як і казали, я писав про це, він наступ, це наступ з обмеженими цілями. Зараз основна мета противника – це таку створити буферну зону, закріпитись і, можливо, потім розвикористати це як плацдарм для подальшого наступу. Для того, щоб розсередити наші війська і реалізувати свою перевагу в чисельності на тих напрямках, де у нас немає щільної оборони.
От дивіться, ми зараз можемо послухати, бо сьогодні якраз журналісти ставили запитання Володимиру Зеленському стосовно наступу на Харківщині. І він підтвердив, що наступ справді стався. От, давайте ми послухаємо, як він це оцінив, і потім продовжимо. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем і з того, що мені відомо, на 7 ранку десь, 7-8 ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. Але фактично Володимир Зеленський, ну окей, він говорить про 7 ранку, він говорить, що українська сторона зупинила російський наступ, але якщо вдалося захопити декілька населених пунктів, то це ж не зупинила? Чи як це слід розуміти? Ну, безумовно, треба розуміти, що противник реалізував свою перевагу. На боці противника працює рельєф, оскільки всі населені пункти, такі як Стрілечі, вони, в принципі, на самому кордоні, і противнику зручно з панівних висот туди заходити. Тобто, взагалі, той виступ, як ми бачимо, де було захоплено 4 села, це такий виступ, який вдається на територію Росії, охоплений з двох флангів, тому противнику було зручно там проводити розвідку. Треба просто визнати чесно, що у противника на цьому напрямку вздовж кордону є перевага в чисельності, в засобах ураження, в авіації, в засобах розвідки. І противник використав свою перевагу для того, щоб покращити своє тактичне становище і завдати нам удар. Тому захистити ці позиції було вкрай складно. Дійсно, для цього є об'єктивні труднощі тактичного характеру з боку рельєфу складні. Тому противник використав ті можливості, які у нього були. Юрію, дивіться, напередодні видання The Economist писало про можливі сценарії розвитку подій довкола Харкова і на Харківщині. І вони, зокрема, навели два різні сценарії. Один із них навіть згодом Reuters підтвердив, що перша ціль російської сторони буде полягати в тому, щоб створити таку певну буферну зону на Харківському напрямку і запобігти атакам Бєлгорода. І другий сценарій, який описував The Economist, полягає в тому, щоб перерізання головної дороги на Київ. Я не знаю, наскільки реалістичний цей сценарій, але як би ви оцінили обидва з цих сценарій, і який з них можливо російська армія реалізує? Зараз реалізовується сценарій буферної зони. В принципі, про це багато говорилось. Це очевидно з боку того, які сили противник там зосередив, достатньо обмежені. І це очевидно з точки зору, що відбулося. В принципі, сам Російська Федерація, керівники неодноразово самі заявляли про те, що вони таку буферну зону збираються зробити вздовж кордону. Тому це очевидні дії, ну і ворог це виконує. Стосовно перерізання траси на Київ, це вже така далека абсолютно, не пов'язана з реальністю історія. Насправді ворогу і в лютому 22-го не вдалося виконати це завдання. А тоді у них були на цьому напрямку великі сили. І Україна не була не готова абсолютно, а противник якраз підготувався. Вони цього не зробили. Тому я думаю, що це обговорювати зараз абсолютно це не прив'язано до реальності, і говорити про це немає сенсу. От. А те, що буферну зону вони будуть робити, я думаю, що так, вони будуть намагатись розширювати цю буферну зону і по Харківській області, як мінімум. Я просто ще раз хочу уточнити, чи правильно я розуміла, в Вовчанську зараз немає боїв? Під Вовчанськом ведуться бої, і два населених пункти, які на самому кордоні, на Вовчанському напрямку, противнику також вдалося сьогодні захопити.
Як ви оцінюєте якість оборонних укріплень на Харківщині? Тому що я нагадаю, що на початку року в уряді звітували, що виділили 20 мільярдів гривень на укріплення. Звісно, далеко не всі пішли на Харківщину, але, здається, близько чотирьох говорили, що пішли саме на Харківщину. З інженеризацією інженерних робіт, в принципі, у нас на всіх напрямках є серйозні проблеми стосовно того, що яким саме чином ці роботи проводити. Стосовно того, що зроблено на Харківщині, я не думаю, що там це якось відрізняється в кращу сторону, в кращий бік. Але в даному випадку, коли я говорю про проблеми з організацією оборони там в прикордонній зоні, мова не йде, що ми могли під самим кордоном з Росією побудувати якусь потужну лінію оборони. На такій невеликій відстані, особливо в низинах, звичайно, побудувати якісь потужні укріплення немає сенсу, де й ворог би нам такої нагоди і можливості не надав. Там можна було зробити, скоріше за все, мінування, можна було зробити позиції для того, щоб вести зручні засадні дії проти російської піхоти, проти диверсійних груп. Мова могла йти в першу чергу саме про такі дії, які б ускладнили дії малих груп піхоти противника. Як бачимо, далеко не все вдалося в цьому плані зробити. Але я хотів би відмітити, що наступ ворога не є глибоким, і казати, що там щось прорвано, ми не можемо. Ворог скористався нашими слабкими бойовими порядками на цьому напрямку, своєю чисельною перевагою, перевагою засобів ураження. Він цю перевагу намагається реалізувати. Юрій, а з нами зараз на зв'язку є також Наталія Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг», вона з Харкова. Я вам ось що хочу поставити, останнє запитання. Ви кажете, що, можливо, Росія спробує реалізувати сценарій створення буферної зони. Скажіть, будь ласка, як це може позначитися на Харкові безпосередньо? Ми пам'ятаємо, що така буферна зона вже була. Після контрнаступу під Харковом у березні-травні 22-го року ворог був вибитий і закріпився на висотах вздовж кордону. Там є зручна гряда висот, і вони її достатньо тривалий час тримали, поки у зв'язку з контрнаступом у вересні 22-го року в районі Балаклії ворог сам не вивів всі війська для того, щоб рятувати свій фронт, який розпадався. Тому це вже було. Противник такі плацдарми використовує, звичайно, для посилення свого вогневого впливу, для того, щоб завдавати більше ураження і розсереджувати наші сили, сковувати наші дії. Вони вже використовували такий сценарій, і ці плацдарми на Харківському напрямку існували саме з такою метою півроку у 22-му році. Юрій, дякую дуже. Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.нет», воєнний кореспондент. Наталія Зубар з нами на зв'язку. Наталія, ви могли чути Юрія Бутусова, який нам розповідав про історію, про ситуацію на Харківському напрямку, в Харківській області. Ви сказали, що ви пережили там, не виїжджали з міста в 22-му році і тепер не збираєтеся. Але тепер трошечки, мабуть, інакша ситуація, тому що вже зараз в Харкові зруйнована, це якщо слухати офіційні заяви, зруйнована практично вся енергетична інфраструктура і приватна також. Тобто опалювальний сезон взагалі можуть не запустити. Чи я помиляюся? Я не знаю, що буде перед осінню. Подивимося, запуститься чи не запуститься. Це дуже сильно залежить від тої допомоги, яку будуть нам надавати наші союзники, як воєнну, так і гуманітарну. А також від того, чи зможе наша місцева влада запустити децентралізоване опалення, про яке мільйон років вже мова йде. І це абсолютно то, що давно було робити. Я згодна з Юрієм в тому, що все вже було. А те, що було на початку 22-го року, а також я нагадую, що перші удари, перший блекаут у нас був, здається, 10 вересня 22-го року. І дуже багато до чого харків'яни підготувалися. І місто не замре. Навіть якщо будуть більше ще якісь враження, місто буде працювати. Інша справа, якою ціною і яке буде навантаження на логістику. В зв'язку з цим, звісно, що дуже багатьом людям доведеться ухвалювати рішення перед зимою залишатися чи виїжджати.
І це, але це не сьогоднішнього дня рішення, на мою думку. А так саме головне, що тим нам, хто залишився і збирається залишитися в місті, треба просто працювати над психічною стійкістю, на те, щоб спокійно сприймати новини, в тому числі такі очевидні, як те, що ми обговорюємо сьогодні, то, що неможливо укріпити кордон в нинішньому вигляді. До того, що говорив Юрій, я додам ще, що якщо ви дивилися на ту карту, там був виступ, в принципі, навіть з точки зору там не висота, просто щоб вирівняти лінію фронту, вигідніше її тримати ровною будь-якій стороні, до речі. І я хочу нагадати, що не тільки до нас заходять, ну, ведуться певні воєнні дії і в тому, що ми називаємо БНР, Білгородська Народна Республіка, це не односторонні дії. Тому просто я закликаю харків'ян інших, а також тих, хто про це слухає, ну, дивитися на інформацію в цілості, а не тільки на страшні кадри, які ви зараз показуєте. Ми такі кадри бачимо уже більше 2 років. Це майже щоденна історія. Да, міняється озброєння, наприклад, то, що ви зараз показуєте, це здається враження кабами або, ну, керованими авіабомбами. Це певним чином нова зброя для Харкова, вона всього 1.5 місяця тут, ну, і з цим навчимося жити також. Я в цьому не маю жодних сумнівів. Наталя, дякую вам дуже. Я вам бажаю стійкості і Харкову так само. Наталя Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Ми говорили про ситуацію в Харкові на тлі наступу, який сьогодні розпочався в напрямку Вовчанська. Дякую дуже. Європейське турне «Сі» завершується. Китайський лідер Сі Цзіпінь і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провели переговори у Будапешті. Угорська столиця стала останньою зупинкою у 5-денному європейському турне «Сі». Перед цим він побував у Сербії і Франції. Пекін підписав із Будапештом до 20 бізнес-угод. Сі назвав Угорщину прикладом розвитку взаємин між ЄС і Китаєм і хвалив, так би мовити, незалежну зовнішню політику Віктора Орбана. Як зустрічали китайського лідера в Європейському Союзі і не лише? І що він говорив про війну в Україні, стежила наша колега в ЄС Зоряна Степаненко. Послухайте. Теплий прийом китайському лідеру влаштували всі 3 європейські столиці, які він відвідав. Були почесті, військовий оркестр, бенкети, місцеві делікатеси, культурна програма. І не було незручних тем для розмови у Белграді та Будапешті, на відміну від Парижа, з якого візит розпочався. Віктор Орбан не дорікав всі за недобросовісні торговельні практики і підтримку Росії, яка воює проти України. Угорщина поглиблює партнерство з Китаєм у той час, як деякі країни ЄС роздумують, як знизити залежність від другої за величиною економіки світу. Під час візиту всі сторони підписали майже 20 угод про співпрацю. За повідомленнями ЗМІ, в Угорщині, чия економіка зараз потребує інвестицій, можуть, наприклад, збудувати новий завод із виробництва китайських електромобілів. Цю країну всі ставив в Європі як приклад того, який вигляд можуть мати її відносини з Китаєм, наголошуючи також на схожості підходів у зовнішній політиці. Китай та Угорщина поділяють схожі погляди та позиції щодо міжнародної та регіональної ситуації, готові зміцнювати зв'язки та координацію на багатосторонній арені, активно виступати за рівну та впорядковану багатополярність у світі. Угорський прем'єр своєю чергою назвав Китай одним із стовпів нового світового порядку і підтримав його мирний план щодо війни в Україні. Ініціативу китайське МЗС презентувало торік. Вона передбачала припинення бойових дій і якнайшвидше відновлення прямих переговорів Росії та України. При цьому в китайській пропозиції немає згадок про виведення російських військ. Європу, яка підтримує мирний план України, Орбан вкотре розкритикував, сказав, що вона на боці війни. Єдиний виняток – це Угорщина, яка закликає до негайного припинення вогню та мирних переговорів. Ми підтримуємо всі міжнародні зусилля для досягнення миру, і тому ми підтримуємо китайську мирну ініціативу, представлену президентом Сі Цзіньпіном. Сьогодні китайський лідер вирушає додому, де наступного тижня прийме російського президента. Це покаже, чи увінчалися успіхом спроби Еммануеля Макрона переконати Сі Цзіньпіна вплинути на Володимира Путіна, щоб він закінчив війну. Глава КНР
традиційно називав її у Європі кризою, наполягав, що Китай її не починав, і заперечував, щоб, цитата, кризу використали для звинувачення третьої країни і розпалювання нової холодної війни. Також виступив за проведення мирної конференції, коли її підтримають і Росія, і Україна, і за те, щоб розглянути усі варіанти врегулювання. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Ну, європейське турне СІ будемо обговорювати далі. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучився до нашого ефіру. Добрий вечір. Так, добрий вечір, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, а звідки така тепла прихильність з боку СІ до Орбана, ну чи до Угорщини загалом? Тут йдеться лише про гроші, про економіку, про торгівлю, чи тут щось іще? Ну, я не став би казати, що між ними якась хімія, а радше прагматичні підходи одне до одного. Чому Угорщина потрібна зараз Китайській Народній Республіці, чому потрібна саме ця країна в регіоні? Тому що тривалий час Китай намагався вибудувати відносини з Центрально-Східною Європою через свою ініціативу, яка називалася 16+1. До неї входили держави Балтії, держави Балкан, Вишеградська четвірка. І це був доволі, на перший погляд, успішний проєкт, тому що в якийсь момент вона навіть стала ініціативою 17+1, бо до неї долучилася ще й Греція. Але впродовж останніх 2 років з 17+1 вона перетворилась на 14+1, тому що з ініціативи вийшла Латвія, Литва та Естонія. Понад те, зараз подібне рішення обговорюється у Чехії, і є вірогідність, що Чехія теж покине ініціативу. А у 2022 році 16+1 мала провести черговий саміт, і він був би знаковим, тому що це було б 10-річчя ініціативи. Стало відомо, що напередодні цієї дати, коли хотіли провести саміт, китайський спеціальний уповноважений відвідав 8 країн з 16+1 з проханням зібратися на цей саміт, але всі вони відмовились, передусім через позицію Китаю по війні Росії проти України, яку Китай називає кризою, і через те, що в принципі інвестицій бракувало. На тлі такої поразки дипломатичної Китаю треба продемонструвати, що все ж таки його присутність у регіоні зберігається. І ось тут з'являється Орбан, який усіляко готовий підтримати цю ініціативу Сі Цзіньпіна. А що виграє при цьому Орбан? Уже йшлося про те, що будуть вироблятися, ймовірно, китайські електромобілі. Крім того, є низка інших проєктів, які є доволі важливими для Угорщини. Перший такий проєкт – це відомо вже досить тривалий час гілка швидкісної залізниці Белград-Будапешт. В принципі, це важливий проєкт як для Китаю, тому що він дозволяє, є проміжним на транспортній гілці від порту Салоніки і Пірей у Греції до Європи, до Європейського Союзу, до Угорщини через Македонію, через Сербію. Чому вона важлива для Угорщини? Тому що це так само великий інфраструктурний проєкт. Звісно, з ним є певні затримки. Втілити його мали ще 4-5 років тому. Дедлайни постійно сувалися, але з точки зору інфраструктурної важливості цей проєкт цікавий. Також йшлося про те, що, ймовірно, Китай та Угорщина започаткують співпрацю у ядерній енергетиці. І ось це для мене було дуже цікаве рішення, тому що до кінця не зрозуміло, як саме будуть китайські виробники і Росія ділити угорський ринок. Не секрет, що Угорщина дотепер співпрацює з Росатомом щодо розбудови атомної електростанції у місті Пакш. Так ось, Росатом виділив кредит, Росатом виділяє технології для проведення цього розширення. І ось раптом йдеться про те, що Китай теж буде співпрацювати в ядерній сфері. Але насправді китайське CNNC, ще ні з Nuclear National Corporation, і Росатом конкуренти. І CNNC вже намагалася зайти на ринок Центрально-Східної і Східної Європи. Обговорювались навіть проекти в Україні, коли Україна думала відмовитись від російських твелів і шукала альтернативу. Обговорювались проекти у Румунії, а саме розбудова румунської атомної електростанції «Чорна вода». Проте і там з цим нічого не вдалося. І зараз ми чуємо про те, що CNNC, ймовірно, з'явиться в Угорщині. Можна припустити, суто гіпотетично, що насправді Орбан побоюється, що
під тиском санкцій Росатом змушений буде піти з цієї європейської країни, і ось тоді CNNC стане заміною, або принаймні способом, який можна буде торгуватися з тими ж самими американцями, з Вестінгхаусом, щодо того, хто саме і на яких кращих умовах буде присутній на ядерному ринку Угорщини. Ну, з цим зрозуміло. А от ви згадали про мирний план Китаю. Віктор Орбан заявив, що Угорщина підтримає цей мирний план Китаю щодо війни в Україні. Я хочу запитати, як це розуміти, що значить підтримує. Нагадаю, просто в чому полягає цей мирний план. В ньому там 12 пунктів, і він передбачає, він закликає до остаточного припинення вогню в Україні. І цей план, ми знаємо, він був значною мірою відхилений Заходом, зокрема через відмову Китаю засудити Росію за вторгнення. То що саме з цього плану підтримує Орбан? Все? І яка його мотивація підтримувати цей план? Не очевидно, що тут йдеться суто про риторику, тому що почнемо з того, що якщо бути термінологічно коректними, то мирного плану не існує. Існує китайське бачення щодо врегулювання української кризи. Саме такою є назва цього документу. Щодо того, що підтримує Орбан, важко говорити. План дійсно був відкинутий багатьма європейськими партнерами України. Хоча, якщо пам'ять мені не зраджує, міністр Кулєба казав, що там є пункти, з якими можна працювати. І, в принципі, я погоджуюсь, що такі пункти дійсно є, до яких принаймні можна апелювати, бо вони майже тотожні з українськими пунктами. Це обмін всіх на усіх, гуманітарне питання, і воно є, воно згадується в китайському плані. Це пріоритет продовольчої безпеки, і це є і в українській формулі миру, і в китайському баченні врегулюванні. Це питання продовольча безпека, гуманітарні обміни всіх на усіх і ядерна безпека. І Китай так само, очевидно, зацікавлений, щоб не було ядерної війни, тому що для держави, яка побудувала свою могутність передусім на торгівлі, ядерна війна, очевидно, не той сценарій, який розглядається як оптимальний або навіть прийнятний. Тому з планом можна працювати, але, звісно, не в тій інтерпретації, в якій це пропонує Орбан, а саме шляхом припинення вогню. Тому що в даному випадку очевидно, що припинення вогню буде тільки з однієї сторони, тобто звертаються до України, а не до Російської Федерації. Цікаво, що днями новообраний словацький президент Пелегріні теж говорив про те, що необхідно припиняти вогонь, і так само більшою мірою це адресувалося в Україні. От, і ще цікаво, у Угорщині обіцяють будувати китайські електромобілі, а у Словаччині вже будують китайські автомобілі, хоча й під шведським брендом Volvo, тому що не секрет, що Китай викупив Volvo, от, і тепер це китайський автомобіль. Тож говорити про якийсь мирний план Китаю і про можливість його втілення ми можемо лише про окремі елементи мозаїки, але далеко не про весь документ, який, в принципі, не можна втілити, бо він надто оптичний. От процитую вам, що пише Bloomberg за результатами візиту Сі до Європи. Сі Цзіпінь під час візиту до Європи намагався вбити клин між ЄС і США. І хоча Сі говорив про необхідність уникнути нової холодної війни, його дипломатія відродила розбіжності минулої війни, нацькувавши схід Європи на захід. А ви можете констатувати чи підтвердити, що приблизно з такою метою і поїхав Сі Цзіпінь до Європи? Я не думаю, що йшлося про нацьковування Сходу Європи на Захід Європи. Я думаю, що, звісно, всі готові був підживлювати ті страхи Європи, які продуковані невизначеністю з приводу того, що станеться з трансатлантичними відносинами після того, як відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки. Ми пригадуємо, що свого часу Дональд Трамп активно розгорнув дії, які у деяких державах Європейського Союзу класифікували як торгівельну війну між Штатами і Європейським Союзом. Сі, очевидно, апелюючи до цього питання, дає зрозуміти, що якщо Європа розпочне одночасно торгівельну війну і з Китаєм, і з Сполученими Штатами, то експортоорієнтовані економіки Європейського Союзу, а це передусім німецька економіка, навряд чи витримує цього. Це особливо беручи до уваги, що німецька економіка і так поступово сповзає у рецесію. Тому загалом я би дивився на усі ці візити як на один великий цикл, починаючи з візиту Шольца до Китаю і завершуючи візитом Путіна до Пекіну.
У ході всіх цих візитів використовувались як батоги, так і пряники, як якісь пропозиції привабливі, так і пропозиції ультимативні. І очевидно, що все це спроби вирішити якісь питання зараз під тиском тієї невизначеності, яка чекає нас через вибори у Сполучених Штатах і через вибори у самому Європейському Союзі, до Європарламенту, ротацію Європейської комісії. Але мусимо пам'ятати, що які б домовленості зараз не були ухвалені, завжди може знайтись гравець, який переверне стіл. Я просто тут хочу зафіксувати, що, мабуть, про всі наслідки ось цього європейського турне СІ ми якраз дізнаємося після того, як Путін відвідає Китай. Це, мабуть, вже буде такий завершальний етап цієї історії. Це буде акорд, який дозволить нам, в принципі, зрозуміти, наскільки ж домовленості були досягнуті. Абсолютно. Дозвольте, я тут ставлю три крапки. У мене є ще одна тема, в нас є зовсім трохи часу, я хотіла її обговорити. Вона не стосується вже безпосередньо Сі Цзіпіня чи Китаю, але вона стосується України. Менше року тому, влітку торік, Угорщина дала згоду на призначення нового посла України, і ним мав стати Федір Шандор, професор Ужгородського університету. Нібито не мало бути ніяких проблем, але ми бачимо, що вже фактично майже рік Україна не відправляє Шандора до Угорщини. В січні міністр Кулеба говорив, що ось-ось новий посол поїде до Будапешту, але не їде. Радіо «Свобода» зверталося неодноразово до МЗС, ми не отримали відповідь, в чому проблема. В чому ви бачите проблему? Чи є у вас розуміння, чому посол досі не поїхав? І відсутність посла, от просто зараз, на що впливає? Гірше від цього навряд чи може стати, тому що все і так доволі погано у наших двосторонніх відносинах. Очевидно, що могло би стати краще, тому що були сподівання на те, що посол, який добре знає регіон, де проживають угорці України, угорська меншина в Україні, міг би знайти спільну мову з Будапештом і принаймні доступною, зрозумілою мовою доносити українську позицію. Чому цього досі не відбулося? На жаль, я теж не можу сказати з якоюсь певністю, тому що якщо очевидно, що інформації бракує, причому, що цікаво, бракує її навіть у експертних колах близьких до Міністерства закордонних справ і України, і Угорщини. Тому, на жаль, я не можу, не вдаючись до спекуляції, відповісти вам на це питання. А ви сказали, що відносини Угорщини вже і України є настільки поганими, що навіть і присутність посла би мало що врятувала? Мені здається, що ми досягнули дуже низької точки у відносинах, і мені здається, що вирівняти відносини буде можливо хіба що після зміни влади в самій Угорщині. Ми можемо гратися у те, що там сторони обмінялися дзвінками, Орбан поговорив з Зеленським, проте увімкнувся процес інерції. І навіть якщо будуть зараз якісь прориви, то насправді стільки шкоди було завдано відносинам, що ця інерція буде вже роками і у відносинах між державами, і у відносинах між суспільствами. Тому що якщо подивитися опитування, то і між суспільствами ми маємо певне охолодження у відносинах, попри те, що Угорщину ніхто не вважав ворожою, вважайте, до 22-го року. Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а чому, ви кажете, в суспільствах є охолодження? І на яких підставах ви робите такі припущення? Якісь серйозні соціологічні опитування були? Чи що ви маєте? Ми проводили опитування ще у 22-му році восени, і вже тоді був тренд до охолодження відносин. Тобто було помітно, що чимало українців вважають недружньою державою Угорщину, і так само чимало угорців вважали недружньою державою Україну. Попри те, що певна емпатія була в тому числі до тих утікачів війни, які перебували в Угорщині. Ми проводили це опитування в 8 країнах, Вишеградські країни, Румунія, Молдова і Литва, і показники Угорщини були найнижчі. Ну, цікаво, насправді, якщо на це ще й накладаються холодні стосунки на рівні дипломатії і політики, то, мабуть, поглиблюється криза. Дякую вам дуже. Сергій Расимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».
У нас на сьогодні все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції, у такий спосіб ви оціните нашу роботу і підтримаєте нашу роботу. Ну а Свобода Лайв повернеться в ефір в понеділок.